«Чисті руки – запорука здоров'я». День чистих рук в 6 індійських школах організував ротарі-клуб «Соніпат Мідтаун». Ротарійці пояснювали дітям, чому так важливо регулярно мити руки та вчили користуватися водною станцією. Акція була присвячена Всесвітньому дню миття рук. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!